Альонка дивовижна людина, взагалі, як людина, як спеціаліст. Хоч вона має ще один проект. У нас таке враження, що вона на дачі працює постійно 24 години в добу і весь час її існування. І ще от в неї є така одна риса, що вона ніколи не викидує те, що нам мішало, його розвалює, і здалося, треба викинути. Тут була така пічка стара, яка всім мішала, і коли її розвалили, стала після неї величезна купа цегли, і треба було замовляти машину, щоб її кудись вивезти і знаходити місце, щоб викинути ту цеглу. Але Альонка придумала зробити таку вимостку, щоб легше було заходити на сходи. Якщо вам сподобалося то, чим ми тут займаємося, якщо вам сподобався цей сюжет, ставте лайки, коментуйте і дивіться наступний. Заходьте з нами на дачу, з нами точно не скучно.